Зараз ми не маємо жодної перспективи вступу до Європейського Союзу. Угода, яка закладає основи відносин на десятиліття, вона фактично унеможливлює подачу заявки на вступ до ЄС. Якщо до даної заяви ще така теоретично можливість залишалася, після того, як Рада ЄС юридично зафіксувала, що ця угода не дає Україні статусу кандидата і не створює умов для надання такого статусу в майбутньому, подавати заявку на вступ в ЄС – це безглуздя. Тепер у нас є юридична формула, яка унеможливлює до виконання цієї угоди вступ України в Європейський Союз. А виконання цієї угоди займе не те, що десятиліття, а дуже тривалий період часу. Чому? Тому що ми взяли на себе зобов'язання, які співмірні хіба що з тими зобов'язаннями, які були надані країнам-кандидатам. Але якщо в країнах-кандидатах була і величезна морквинка, перспектива вступу в ЄС, яка дійсно була мотиватором для змін, для того, щоб і еліти, і суспільство об'єднувалось, у них була переступна допомога, яка обраховувалася мільярдами.